Пробую знову запустити, тому що не знаю, рестартанув цей планшет. Що тут відбувається? Слухайте, центр штату Нью-Мексико, коли це був центр теж запеклої шпигунської боротьби, саме тут були вкрадені секрети атомної бомби Сполучених Штатів Америки, що призвело до смертної кари однієї єврейської сім'ї, де чоловіка та дружину мостили на електричного стільця. Так, правильно, поїхали далі. Зараз я сподіваюся, що всі підключаться, 300 чимось людей дивилося. Отже, повторю, «Зеркало тижня», головний редактор Юлія Мостова, дружина Анатолія Гриценка, колишнього міністра оборони України, який йде у владу, який висуває себе кандидатом президента, який критикує, які погані Порошенки, там і, зрозуміло, ці Яники і всі інші. І от мені цікаво, чим ви краще? Чим ви краще, якщо ви пишете, ну, дозволяєте собі у цій політичній боротьбі обрехувати будь-яких політичних конкурентів своїх? Причому робите це абсолютно в стілі ТАРС, телеграфного агентства Радянського Союзу. Отже, вони пишуть так. Реалізатором ідеї Руслік виступив ніякий гражданин США. Повторюю, я не ніякий, я громадянин Сполучених Штатів Америки і пишаюсь цим. Щирий українець, в лапках, самим, що не є, українським іменем Рустам Ташбаєв. Слухайте, щирі українці, «Зеркало тижня». Мене так назвала моя мама, українка, їй так захотілося. Що ви хочете від мене? До неї маєте претензії, якщо у вас є претензії. Который и до этого неоднократно попадал в поле зрения украинских правоохранителей. То, что, на что вы натякаете? Что Ташбаєв правопорушник якийсь? Я жодного закону України не порушив за останні 22 роки. Уявіть собі таку річ. За останні 22 роки ви бачите перед собою людину, яка не порушила жодного українського закону. Підіть, знайдіть такого. Підіть, знайдіть. Ідіть на себе в зеркало подивитися. Зеркало неділі. Ідіть на себе, подивіться в зеркало. Ви можете про себе сказати, що ви за 22 роки жодного українського закону не порушили? Не можете. А перед вами людина, яка це зробила. І ви маєте моральне право щось на мене казати, ви думаєте. Ага. Ташбаєв прийняв рішення провести так називаємий конгрес. Знову так називаємо. Ні, він не так називаємо. Це був перший національний український конгрес. Якщо ви цього не розумієте, ну ви потім зрозумієте. Мероприятие приходило за закритими дверями. Ну, ясно, двері були зачинені для тих, хто не зареєструвався, щоб приймати участь. Інфраспротив сообщает, что участники, знову в лапках, тобто вони учасники чи не учасники, этого театрального действа признали український парламент нелегитимным и определили конгресс как альтернативное законодательное собрание. При этом конгрессмены назвали Министерство внутренних дел источником коррупции и уголовной преступности в Украине, в лапках. А что не так? Пані Юлія Мостова, а что не так? То це ваш чоловік прийде в президенти, Гриценко, і нічого не зробить з Міністерства внутрішніх справ, залишить як є, бо воно не є. Ну, як це? Тобто ви тут пишете начебто такі погані люди, театральне дійство, і вони назвали МВС України істочником корупції і уголовної преступності. То ви не розділяєте цю думку? Головний редактор, пані Юлія Мостова. Не розділяєте, да? Моя міліція мене береже у вас? То це що, ваш чоловік прийде і всі беркута, і все це залишиться як було? Та ні, я пропоную людям, які думають про те, щоб голосувати за так званих демократів та лібералів, пана Гриценка та всіх, хто його починає, там політичні течії вже вливаються, да? Вже вони там розподіляють посади, то ви подумайте трошки, про що пише його жінка. А чоловік і жінка – це одна сатана, ви знаєте, да? Вони іноді в одній кроватці, да, відпочивають, і вони між собою розмовляють. А Генеральну прокуратуру і його підрозділення характеризували як преступну організацію. Так, ми це зробили. А ви застяли. А ви сикуни. Ви боїтеся цього зробити. У вас будь-яка влада, вона від Бога. І ви в сраку цілували Яника, тепер ви в сраку цілуєте Порошенка. І ви сподіваєтесь, що може ми прийдемо до влади. Ага.
Согласно официальному заявлению Ташбаєва, і це, кстати, прописано в основних задачах Конгресу, конгресмени, знову в лапках, тобто вони не конгресмени, да? Хочуть створити в нашій країні, так вона їхня країна така ж, як ваша, ви, пані Юлія, не знаєте цього, да? Паралельні силові структури, боже, який жах! Сформувати альтернативні народні прокуратури, боже, який кошмар! У вас була тільки одна, Сашко Білий, позбавилися, да? І... Вздох облегчення, да, у вас став. Та ні, справа Сашка жива. То, що тягав він за кроватку, то була його помилка. Ми на кроватках будемо не тягати. Ми кроватки будемо за фонарні стовпи чіпляти. Такі шовкові, вони такі міцні кроватки. Легко не порвуться. Легалізувати добровольчі батальйони і так проче. А що, не треба було добровольчі батальйони легалізувати, да? У вас правий сектор, до речі, дуб правого сектора і батальйон ОУН по сьогоднішній день є незаконними збройними формуваннями. Ви знущаєтесь чи що? Скільки правосеків віддало своє життя? Сліпак. Міф. Покинув життя в Парижі, успішно, співак опери парижської, поїхав на фронт, загинув у лавах правого сектора. І за вашою цією ідіотською системою він навіть не воював. Він був у складі незаконного збройного формування, яке можна назвати, ну я не знаю, бандою, за вашими словами, мабуть, чи вашими класифікаціями. Ви вважаєте це нормально? 4 роки, як війна розпочалась. Ага, бачите як? І це чоловік цієї головного редактора іде в президенти? Та ні, я думаю, що тут щось не те, що це черговий розводняк, що це знову цього лошадку чи осліка чи слоніка на цю карусель олігархічну поставили, ну щоб вибір був, да? Не хочете піцу по-гавайськи, ось вам піца по-міланськи, да? Але ви будете обирати з нашого піцерійного меню. А тут якийсь конгрес, і саме головне, то ті, якийсь там легалізація, то таке. А от у них же йде кандидат в президенти. Ага, це ж якось карусельку цю ж, слухайте, ну це ж осліки всіх розмалювати треба було там, вистругати, це стільки грошей. А електричество цю карусельку розкрутити, а людям попкорну накупити, щоб всі пельку відкрили, і так, о, є, да. А тут щось таке підходить з бюджетом $5000 і така загроза. Та ви що? А як же наші мільярди, які ми вклали все це? Так, пані Юля? Пан Гриценко, ну що, що ви скажете? Я буду очікувати вашої відповіді на мій оцей неадекватний етер, да? Етер неадеквата. Чому люди взагалі приходять і мене дивляться і слухають? Як ви думаєте? Може саме тому, що я називаю речі своїми іменами, а не розказую, який я буду офігітельний президент, а моя жінка по-більшовицьки мочить конкурентів і пише про них всяку, ну, такі гадості, які Тарсіки писали. Кроме того, о, саме головне, Конгрес знову в лапках. Офіційно знову в лапках. Вони з цими лапками, пам'ятаєте, якось теж читав? У них все в лапках, щоб вони потім могли відмазатися. Та ми ж не це мали на увазі. Пані Юля, за вами прийдуть, ви знаєте це, да? Знаєте, є людина, яка є головним редактором ТРК Україна. По цій людині в розвідці закордонних частин Української повстанської армії командиром цього підрозділу я є і... Я отримав повноваження тепер офіційне від Конгресу на це. Заведена справа, якщо ви не знаєте. Знаєте чому? Тому що ТРК Україна видав сюжет, відеосюжет, про те, які погані грузини, через 6 годин після того, як почалася операція по депортації цих грузинів. Насильні, незаконні депортації при повністю... коли застосовували підрозділи Міністерства внутрішніх справ, прикордонну службу, Нацгвардію та інших. Гелікоптери, всі спеціальні підрозділи. Розумієте? За 6 годин сюжет був готовий. Цей сюжет професіонали подивилися, оцінили і сказали, що підготувати цей сюжет, це мінімум 2 доби треба збирати матеріал. Записувати, обробляти, редагувати, мінімум. Це знаєте, що означає? Це означає, що ця людина, головний редактор, не пам'ятаю пана ім'я,
Ну там файли всі є. Хто він був? До цього він Донецького телебачення був там і все, да? Він був в змові по тому, щоб зробити цей злочин. Він був частиною цієї змови. Він понесе покарання за це. Пані Юлія, я думаю, що за те, що ви перешкоджаєте демократичним процесам в Україні і виступаєте як колаборант, фактичний колаборант олігархічного режиму, намагаєтесь зберегти статус-кво олігархічного режиму, щоб нічого принципово не мінялося, тільки вивіску поміняли. Да, там був Яник, а там Порох, а там буде чоловік ваш, а там ще. А система залишиться той же, бо МВС у нас, бачите, якийсь посміли сказати на МВС, що незаконна організація злочинна. Розумієте, я думаю, що за вами прийдуть, коли нормальні люди прийдуть до влади і всіх цих колаборантів почнуть висмикувати. І оце, що ви наколюдували за весь свій час, і ви мрієте, що ви, ну, дорветесь до корита і будете першою леді України, може ви навіть думаєте. Я думаю, що ці мрії можуть не збутися. І якщо вони навіть збудуться, все одно адекватні люди, яких ви зараз називаєте неадекватами, оці адекватні люди, які кажуть правду, які називають речі своїми іменами, вони прийдуть до влади. І тоді за вами прийдуть всіма, розберуться, що не так, і там є каторжні роботи, будуть впевнені в цьому, ще щось, ну щось буде цікаве, більш цікаве, ніж те, чим зараз ви цією пропагандою олігархічною займаєтеся. І ця олігархічна пропаганда продовжує справу пограбування країни і фінансове зубожіння українського населення, вже не кажучи про територіальну цілісність, тому що нападають саме на слабкі країни. Саме на слабкі країни, які в розрусі за того, що ви її грабуєте, і ви брехнею продовжуєте намагатися зробити якісь політичні кар'єри і все, саме за цього завжди виникає зовнішній ворог, який іде і намагається і собі урвати шматок, коли він бачить, що нема України, в країні хазяїна. Ну і тут, да, що я в 91-му році переїхав в Житомир, пані Юлія в Житомир я переїхав з міста Черкаси у 1985 році. Напружтеся, підіть в школу номер 34 міста Житомира і подивіться, коли учень Ташбаєв Рустам, 70-го року народження, пішов 9-й Б-клас. Ваше ідіотство вже задовбало. І сентенція мені подобається. Американське громадянство йому видали тільки в маї 15-го року. Шановні кугути репані, американське громадянство не видають. І тільки слово не треба тут використовувати. Американське громадянство ти отримуєш, коли ти на нього подав та склав іспити, заплатив $680 та знову здав свої відбитки пальців та ДНК-семпл. Тоді тобі приходять бумаги, коли буде, і ти обираєш, куди ти підеш на те, щоб складати присягу і проходити церемонію, і федеральний суддя б'є молоточком, і ти стаєш громадянином США. Це залежить від тебе, а не від якихось дядьок, які там за тебе будуть рішати, видати тобі чи не видати. Я розумію, що ви звикли до Петра Великого Мальдівовича Порошенковича, який щось видає і щось забирає. Ні, в сучасних країнах демократичних так воно не працює. Добре, апофеоз і все це, ну, написали вони це все, зрозуміло, да? Я думаю, що я досить чітко і зрозуміло це пояснив. Це люди, які загубилися в часі і просторі. За простором вони думають, що вони мешкають в РСР, і за часом вони думають, що вони мешкають в якомусь Радянському Союзі. І все буде так, як воно було. Вони не розуміють, що вже пролунав перший дзвоник у вигляді помаранчевої революції. Пролунав другий дзвоник у вигляді Майдану. Останньої революції, революції гідності. І вони не розуміють, що третій дзвоник буде фінальним. Вони цього не розуміють. Вони розказують про плани Кремля. Розхитати країну. То у них операція «Шатун», то у них якісь розстрільні списки, листи, будь-що завгодно, аби залякати, відверти увагу, а ми тут підготовимо в цей час президентську предвиборну кампанію. Які задачі зараз перед національно-визвольним рухом? Перша і сама головна задача, і я звертаюся до усіх, почуйте мене, правий сектор,
Почуйте мене, державницька ініціатива Яриша. Почуйте мене, свободовці. Почуйте мене, Сі-14. Почуйте мене, Новий вогонь, Чорний комітет. І купа тих, кого я, може, зараз не згадаю. Почуйте мене всі. Націоналісти, ультраправі, ультра, які ви там є. Всі мене почуйте. Не лягайте в ліжко з цим дияволом. Він вас погладить по головці, а потім ззаду підступно монтировкою дасть по голові. Треба зараз усім зрозуміти, що якщо ми не розірвемо це кільце олігархічне, цей зашморг на шиї українського народу, то вам теж буде капець. Ваші організації вас пригріють. Лісник теж думав, що все нормально. Пам'ятайте лісника, не треба далеко ходити. Лісник думав, що все нормально. Лісник думав, що він може називати речі своїми іменами. Що він казав про Порошенка, що він казав про Рошен, що він, Яриша, як він критикував, да? Лісник думав, що він може називати речі своїми іменами і при цьому співпрацювати з державними силовими органами. Чим це закінчилося, ви всі знаєте. В один день його оголосили рукою Кремля і фізично знищили. 27 куль в тілі людини. Це як людину боятися треба. Ви розумієте, що вас очікує те ж саме, або вас ніхто не буде чіпати, якщо ви не будете називати речі своїми іменами. Тобто, якщо ви будете мати подвійні стандарти, якщо ви будете брехати, якщо ви будете робити вигляд, що це вас не чіпає, що це не ваша справа, або ви будете робити вигляд, що ви нічого не бачите, тоді за що ви назвалися націоналістами? Тоді за що ви ризикували своїм життям на фронті? За це? За що? За що ви пішли і ризикували чимось? За що ви це робили? На що ви це робили тоді? На що ви оголошуєте програми? На що ви оголошуєте наміри? Якщо ви будете закривати очі, не називати речі своїми іменами, не користуватися правдою, а користуватися брехнею, то на що ви це робили? Якщо ж ви зі мною погоджуєтеся, якщо ви ще є у вас сміливість і здатність називати речі своїми іменами, то ви повинні зрозуміти, що якщо ми це ярмо олігархічне, яке скупає всіх, в них нічого нема, в них нема сміливості, в них є гроші, їм вдалося пограбувати країну за 26 років. І вони продовжують її грабувати. Роттердам Плюс – це один з прикладів. Богдани, які на фронт поїхали, це один з прикладів. Це пограбунок країни. Це пограбунок. Купляти за 30 тисяч доларів те, що коштує від сили 12 за народні кошти, це пограбунок. Це різницю хтось кладе собі в карман. Якщо хтось це не розуміє, це зараз відбувається. Це зараз відбувається. Це за матеріалами американської розвідки. Я вам даю всю інформацію. І якщо ми їх не позбавимося, вам всім настане гаплик. Вас всіх по одному роз'єднають, розсварять. І всіх переб'ють. Чому? Тому що ви в якийсь момент свого життя вийшли з матриці. Багато з вас зараз з неї повернулося. Багато з вас, Сі-14, наприклад, думаєте ви, що нічого з вами не буде, бо у вас СБУ все в шоколаді. Цей шоколад закінчується. Це радянська ще система. Вчіть історію. Кожен, хто лягав в ліжко з цим дьяволом, під кінець був знищений, так чи інакше. Ален Даліс, легенда американської розвідки, сказав, немає більш небезпечної професії у світі, ніж колишній радянський розвідник. Тому що вони своїм смертю не помирають. Вони занадто багато знають. Те ж саме очікує вас. Не буде це постійно, що вас будуть кришувати, що вам будуть казати, от підіть це зробити там і все. Ви пішли, щось зробили, і вас пре від того, що ви можете щось зробити, що пересічний громадянин зробити не може, бо в нього нема криші СБУ, або в нього нема криші Авакова. Національна дружина, до вас звертаюсь теж. Ви навели порядок в країні? Ви не можете його навести. Вам олігархи дозволяють гратися в танчики. Вам олігархи дали пісочницю, і там грайтеся, але тільки ви вийдете за межі цієї пісочниці, ви побачите, що з вами буде.
тільки ви вийдете десь, що ви будете складати загрозу для їхнього тотального пограбунку країни, ви побачите, що з вами станеться. Тому від цього треба позбавлятися. Поліція що робить з правосеками? Правосека друга Ярика, що з ним зробили? Ви що думаєте, що ви тільки можете, ну, виходити на якісь демонстрації, якісь протести, це до чогось доведе? Ні. Друзі, побратими, без таємної екзек'юти нічого не буде, це я вам гарантую. Без таємної екзек'юти нічого не буде. Сашко Білий, Лісник, всі інші, вони не змогли це організувати. Вони не розуміли. Вони не розуміли, що, ну, як Сашко казав, да, кулі і долари. Якщо долари не куплять, то кулі тебе знайдуть. І вони не встигли підготуватися, вони не встигли це організувати. Але у нас є лакшері того, що ми можемо вивчити на їх помилках. Не давайте себе приспати. Свободовців забивають арматурами під власною домівкою людину. І людина помирає. Правосеки б'ють. Сі-14 вас зараз не чіпають. Вас теж прийде день. Побачите. Побачите. Я цю систему знаю, як, я не знаю, як рентгеновський промінь, я це все бачу. Прийде час, коли ви згадаєте, хто ви такі і чого ви називаєте себе націоналістами, коли ви побачите щось таке, з чим ви вже совість не дозволить вам погодитися, і ви тоді відчуєте на собі ці зуби цієї системи. Нам треба позбавитися олігархічного впливу на владу. Це можна зробити лише, якщо ми порушимо їх карусель на манежі одні і ті ж, всі ці шлепери, всі ці кандидати. Заведемо народного, самого низу, справжнього майданівця, а не якийсь мікрофоном там куля в лоб та куля в лоб. Справжнього, який, якщо треба, то був здатний мочити Беркут. Людину, яка пішла на фронт, як багато з вас, ви всі пройшли через це, ви були в цих окопах, ви все це бачили. Така людина повинна стати президентом. З нею повинна зайти команда, яка не дасть його знищити і йому скурвитися. Хто може бути в цій команді? Тільки націоналісти справжні. Тільки люди-пасіонарі можуть це зробити. Тільки люди, які не мріють про Range Rover. Не мріють про маєток. А мріють про те, щоб потрапити підручники історії України. Тільки такі люди це зроблять. І двері відкриті для усіх. Сергій Стерненко. Нема від тебе ніякої користі, якщо ти будеш мертвий. І тебе вб'ють. Все йде до цього. Я тебе попереджав ще раніше. Хлопці цього зараз атакували з автомайдану, здається, Одеса. Якщо я не помиляюсь, це той самий хлопець, якого били з іншим хлопцем, коли він був на Трухановському цьому суді. Коли Бубенчика вони намагались, вони били в шістьох. В той же день, здається. Ви розумієте, що все, пішла обратка. Весь Беркут зараз за Майдан вас будуть фізично знищувати, і вони знають, що їм за це нічого не буде. Нам треба новітній рівень організації, зовсім інший. Ми не можемо вже старими методами щось робити. Все, правий сектор, все. Ну, ображайтесь, не ображайтесь, я поважаю правосеків. Ну, правий сектор, все. Почав цю руйнівну процедуру Яраш, і закінчили, ну, ті, хто зараз керує правим сектором. Бо коли ви кажете про те, що були дзвіночки тривожні, а зараз взагалі вже, а от ми зараз підемо протестувати, та їм чхати на ваші протести. Ви спам'ятаєте час, коли вони вас боялися? Ви спам'ятаєте час, коли вони трусилися від слова правосек? Ви віддали їм цей час, ви віддали їм цей момент. Ви втратили цей момент. Прийшов час перегрупування. Прийшов час нової мобілізації. По одному знищать. Будуть чекати в темних місцях. Будуть вичисляти, де ви мешкаєте. Вас будуть всіх знищувати. Не будуть чіпати лише тих, хто скурвився. Але ті, хто скурвився, ну, про них навіть мови не може йти. Нам треба реорганізуватися.
Нам треба захищати людей. Нам треба встановлювати законність там, де існує беззаконня, спонсороване олігархами через державні органи. Не просто так Труханов є мером Одеси. Не було б домовленості між олігархами, ні був би він там і не сидів. Значить, є зацікавленість, значить, є потоки. Означає, що якісь гроші десь йдуть. Це всі розуміють. Всі розуміють, як якісь щенята. Всі це розуміють, да, тільки розмовляти не можуть. Ну добре, я за вас скажу. Я за вас скажу, що насправді відбувається. І не буде він миритися з тим, що хтось ходить по Одесі і називає речі своїми іменами. Цих людей знищать фізично. І ви дасте, щоб це сталося? Чому? Тому що, ну, може, Стерненко якийсь не такий, да? А комусь той такий не такий? Та ні. Україна понад усе, а не Стерненко понад усе. І Стерненко нам потрібен живий. Нам треба мобілізуватися. Нам треба зараз створити тих 5 територіальних легіонів, на які ми отримали авторизацію від першого національного українського конгресу. Можете брати назву в лапки, можете казати так називаємий, не так називаємий, який там організатор, не такий організатор. Це подія відбулася. Перший національний український конгрес заклав основу. Перший національний український конгрес проголосував за проєкт створення 5 легіонів української національної армії, нащадка української повстанської армії. Нам треба 5 командирів легіонів, нам треба 5 бунчужних, начальників штабів цих легіонів, всі посади відкриті. Нам треба всім гуртуватися, нам треба створювати загони свої юридичні і нам треба створювати свої загони самозахисту. Самозахисту, тому що вас знищать. Нам треба все відновляти. Нам треба робити нову хвилю мобілізації, нову хвилю концентрації зусиль. Інакше олігархи, які володіють надзвичайними ресурсами, грошовими, за які вони купляють будь-якого начальника райвідділку, будь-якого міністра, будь-кого, бо ті міністри, які не продалися, ті Абрамовичі чи хто, вони вже пішли, ви знаєте. Вони вас знищать, вони можуть з вами зробити все, що завгодно, в них повний набор інструментів. Як від легальних юридичних, так і до нелегальних, через татушек, через кого завгодно, через прокуратуру, яка не буде розслідувати слідаків, які будуть куплені, будуть саботувати процес, будуть робити вигляд, що це битовуха, чи це вони не знають, чи це якісь невідомі люди. Вам все це відомо. Я нічого нового вам не пояснюю в цей момент. Якщо ми зараз не відмобілізуємося, всьому цьому настане кінець. І знову вже нове покоління цих дітей, які зараз ходять в школу, вони підуть на Майдани і їх будуть розстрілювати. Ви на це згодні? Скільки можуть невинні люди гинути, а писиголовці ходять живими? Скільки це буде продовжуватися? Підсилити вашу боротьбу може лише координаційний центр, який знаходиться за кордоном України. На жаль, нічого не поробиш. І хто буде казати, ой, да це якийсь кремлівський, все, що за кордоном. Ні, за кордоном не тільки Росія знаходиться. За кордоном знаходяться бастіони свободи Великобританії і Сполучених Штатів Америки. За кордоном знаходиться більше розумних і світлих людей, ніж Оркіл. Це треба зрозуміти. І не боятися цього за кордона. І за кордон, якщо там буде організаційний центр, він буде поза межами досяжності цих людей, які керують тетушками, цих людей, які посилають людей когось підрізати, когось забити монтіровками. Ви повинні кожен це розуміти. Це є наша сила. Це є наша сила, діаспора і патріоти на території України. Оце непереможна для олігархів сила. Вони зробили все, щоб нас роз'єднати. Вони зробили все, щоб діаспоряни забули про своїх співвітчизників, да, передали якісь носочки і далі на роботу і своїми ділами. Розумієте? Ми цей процес можемо повернути. І таємна екзекюта, яка є підрозділом саме закордонних частин Української повстанської армії, може забезпечити покарання, може забезпечити не повний, але хоча б вибірковий захист ваш.
може зробити так, щоб вони боялися вас щипати. І от тоді ви можете діяти у лавах правого сектора, у лавах свободи, будь-яких інших організацій. Ви повинні це зрозуміти. Якщо ми не зробимо цього симбіозу, якщо ми це не об'єднаємо як ядро, оці всі брехуни, писиголовці і вся ця шелупень пострадянська, яка вдає себе демократів, ще якісь, вони критикують Порошенка, Юля так б'ється за народ, да Юля за кого угодно буде битися, аби сісти в президентське крісло. І той же самий Гриценко, і всі інші. Ви що, не бачите, що це все дорога в нікуди? Я сподіваюся на здоровий глузд. А Сергія Стерненка? В прямому етері, Сергій, я з тобою зустрічався, ти пам'ятаєш нашу розмову в 2015 році в Одесі. Ти ще був в лавах правого сектора. І ти пам'ятаєш, що я тобі сказав. Коли була помаранчева революція, скільки тобі було років? Ти був маленьким хлопчиком, і ти нічого не міг зробити. А зараз тобі вже 20 чимось. І ти один залишився, знову один. Я розумію, чому ти пішов з правого сектору. І ти пішов дуже шляхетно. Ти слово неправильного про організацію не сказав. Якщо ти думаєш, що це ніхто не помітив, ти помиляєшся. Я це помітив. І тобі, Сергій, зараз в прямому етері я можу запропонувати посаду командира 4-го легіону «Південь» з штабом в Одесі. Подумай, якщо погодишся, будемо збирати людей, будемо робити сили оборони, бойові підрозділи, це парамілітарна організація, будемо робити юридичні підрозділи, також буде корпус благодійності, який буде займатися сім'ями загиблих на сході України, українських бійців. Один ти не зможеш, тебе знищать. І не тільки, що шкода твого молодого патріотичного життя, також мертвий ніякої користі ти Україні не принесеш. На жаль, у нас нема Мартінів, Лютерів, Кінгів, смерть котрих змінила історію Сполучених Штатів Америки, наприклад. Після вбивства котрого все змінилося. У нас такого нема. У нас людину вбивають, ставлять за неї там 15 свічечок в Фейсбуці, кажуть, герої не вмирають, а потім ще 5 років будуть питати, ну коли вже за нього хтось помститься? Ну коли за нього вже хтось помститься? Розумієте? Тому не треба так робити. Давайте будемо всі разом. Давайте будемо мобілізовуватися, давайте будемо організовуватися, давайте будемо складати наші, хоч і невеличкі, але кошти в нас є, разом, і відбиватися на самих небезпечних ділянках фронту. І ми їх зламаємо. Ми їх зламаємо, ми повернемо цю хвилю назад, назад на них. Вони спам'ятають, як вони ховалися по кущам від правосеків, як вони ховалися по кущам від патріотів. Ще нам потрібна українська національна армія, щоб вона могла на протязі 2-3-4 годин відмобілізуватися і перекрити аеропорти, шляхи, митні пункти, пункти перетинання кордону України. Тому що наступить той час, коли адекватні люди прийдуть до влади. І тоді всі ці злодії будуть намагатися втекти. Нам потрібна українська національна армія, не тільки для задач фронтових, не тільки для задач бойових, також для задач безпеки державності України. І насамперед, щоб ми могли заблокувати всі шляхи втечі цих писиголовців. Нам треба це робити зараз. Дякую за увагу. Сподіваюся на здоровий глузд. Всіх громадян України, хто? Нехай не повністю, але в основному погоджується з моїм баченням, з моїми словами.